Они представляют соединение, участвовавшее в открытии Второго фронта в Европе и в известной всему миру встрече с советскими войсками на Эльбе.있고 예. 국민들이 많은 관심을 보이고 계십니다. 네, 자 시위가 행진을 보기 위해 모인 시민들 자랑스러운 체결 직후인 1953년 10월 1일에 워싱턴에서 이 한미 협정이 이 안보 협정이 체결되었기 때문입니다. 네, 자 미군 의장들. アメリカワシントン州ルイスマコード基地に所在する第7歩兵師団が参加いたします。大隊ブラボー中隊長ジョシュアマククリスタル隊です。 Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Сьогодні США надають масштабну підтримку нашій країні у військовій сфері. З 2015 року американськими військовими у рамках діяльності об'єднаної багатонаціональної групи із підготовки «Україна» підготовлено 11 батальйонів Збройних сил України. Войс спеціальних. Єдиностки військовий Гром, єдиностки військовий Формоза. А зараз вже пододдяли заграничні. Група бойова. Трохи мніє, бо втеді цей матеріал не здонжи вибухнути. Ну і Абрамс. Amerykański czołg podstawowy, którego... Trzeci Italia. A pak widzimy zastępcę ozbrojnych sił Spojnych Stanów. Następujący. Vojáci, kteří nesou